Дуже привіт, слава Україні, радий тебе бачити на екранах. Все нормально, як чуєш? Героям слава, дякую за запрошення. Чую нормально. Так, друже, ну дивися, я трішечки тут на розогріві, як то кажуть, попрацював. В нас є досить непогано ще запас по часу. І я би хотів би з тобою обговорити два моменти, яких поза ефіром ми з тобою обговорювали. Я думаю, що глядачам буде цікаво. Я для себе виділив на сьогоднішній день, так, щось багато кажу слово «я». Треба трошки збитися. Так, отже, мародери жируть два горла, крайні зашквари на нашій крові. Так я назвав сьогоднішній наш етер. Отже, я знаю, що ти досліджував саме крайні зашквари наших мародерів, які в період війни намагаються жерти в два горла, причому на всьому. Ну, остання така кричуща тема, я думаю, що ми з тобою її зараз обговоримо, це тема Охматдит. Для глядачів хочу сказати, що один і скільки то, господі боже мій, я вже забувся, скільки там тендер по реконструкції. Дмитре, не чую тебе, пропав звук. Тендер по реконструкції Охматдиту. Секундочку, о, вже чую, шумить, є звук. Значить, є звук. Значить, отже, Охматдит. Люди збирали гроші, бізнес збирав гроші. Одна із фірм, навіть не дочекаючись тендеру, просто за свій кошт почала ремонтувати цю лікарню. Але, як завжди. Тому я хотів би, щоб ти дав свою фахову оцінку. Я знаю, що ти вивчав цей матеріал, це питання. Ну, я думаю, що буде цікаво. І в нас сьогодні буде ще декілька тем з приводу зажершихся в два горла. А це я хотів би поговорити також і про той військовий цвинтар, на який виділили колосальну суму. Ми вже рахуємо мільярдами грошей. Ти розумієш, в чому дебілізм сьогоднішньої ситуації? Ну і, звичайно, оборонні споруди, рубежі, Покровський напрямок мене теж цікавить, якраз в тому контексті того матеріалу. Я, до речі, глядачам виведу на екран це відео, щоб всі подивилися. Отже, друзі, зараз я бачу на екранах 356, в мене позначка глядачів, дивляться цей стрім. Від вас вподобайка, файник, репост, підтримка каналу, підтримка побратима. От, а від мене закриваю рот, а від Дмитра аналітична інформація. Друже, тобі слово. Охматдит. Ну, ситуація з Охматдитом всі пам'ятають. Ракетний удар, який відповідно був класифікований як акт міжнародного тероризму, світова спільнота була одностайна в оцінках дій російських окупантів, причому підтримка на момент відновлення і лікарні, і відповідно будівництва нових корпусів була як в Україні зібрана, так і головне наших міжнародних партнерів. І тут би здавалося, будівництво і відновлення Охматдиту мало би стати візитівкою України. Правильно, прозорих схем, абсолютно чесних тендерів і відповідно відповідальності як медичного персоналу, так і представників виконавчих органів влади. Ну, це так здається, це так би мало би бути. Але, як практика свідчить, суворі українські реалії внесли свої корективи. Причому ти розумів, в чому питання? Я знов-таки дочекався офіційного оприлюднення інформації щодо тендерів. Всі роблять, на чому наголос, 307 мільйонів, цифра завищена, і відповідно починають бити на сполох. Але, вельмишановна поглядацька аудиторія, ця історія розпочалася навіть не з 307 мільйонів. Якщо є можливість виведи, я тобі скидав на Прозоро, свого часу з'являється повідомлення про те, що консультаційні послуги, тобто навіть не в нас іде так, нове будівництво, то перепрошую, друзі, секундочку, не то, зараз я виведу, так, це там, де 9 мільярдів? 9 мільйонів 698 тисяч 983 гривні. Так, ось воно. 9 мільйонів, так. Дивіться, і дивіться, вельмишановна поглядацька аудиторія, на що вони йдуть? На консультаційні послуги. Тобто, ну, консультують, як треба будувати лікарню, аж на 10 мільйонів консультанти заробили, ще не нічого не зробивши.
Друже, ну це розумієш, це десь приблизно виглядає так. Я знаю точно, що на цьому конкурсі брало участь дуже багато фірм, причому одна з них, та, яка будувала цю лікарню, має відповідне обладнання і так далі. Але якраз таки вона почала навіть за свій рахунок вже без будь-яких прозоро, просто тупо допомагати діткам, щось там ремонтувати навіть вже й почали. Ну, але тим не менше ми бачимо на консультації, вони вже 9,5 лямів злямзили, так виходить? Злямзили вже. А чому, то, і от зверни увагу, антикорупціонери, коли починають розслідування, чомусь не вимагають від правоохоронних органів дати правову оцінку, куди поділися 9,5 мільйонів. А ми не з тобою не проплачені антикорупціонери. У нас немає відповідно нерухомості, купленої за міжнародні гранти. Тому ми і звертаємося до правоохоронних органів дати оцінку відповідно вартості консультаційних послуг на 9,6 мільйонів гривень. Причому на Прозоро це називається консультаційні послуги в галузі будівництва. Ось як 9,5 мільйона. Ми з тобою нормальні консультанти в процесі будівництва? Ну, знаєш, скажемо так. Я шпатель. І я знаю, що... Друже, я хочу сказати, що в принципі теж міг би дати непогану консультацію. В свій час мав підприємство, яке займалося будівництвом. Ну, правда, дерев'яних споруд, але нічого. Я думаю, що... А яке відношення це має? Будівництво, то ж правильно. А я вам взагалі знаю, що є стартова і фінішна шпаклівка. Та у нас з тобою колосальні знання, знання. У будівництві. Але це жарти. Але основне, про що йде мова? Всі кричать, але реальних справ. Чому ніхто не вимагає почати розслідування саме цього епізоду, коли фактично 10 мільйонів вкрадені, не фактично, вони вже вкрадені, вони вже поділені, вже... Чийсь наркозалежний син отримав задоволення, а коханка поїхала на відпочинок. І це не жарти наші з тобою. Знову з тобою реалії. Але переходимо, власне, до теми, куди ж ділися, хотіли діти 307 мільйонів. І тут починається найбільш цікаве. А от тут якраз в мене є картинка. І на цій картинці добре видно пропозиції різних фірм щодо Ахмадиту. І перемогла фірма ба-ба-ба-бам за 307 мільйонів 447 гривень 003. От, тому от якраз... Да, кажи. А дивися, в чому ще один момент. От ти слушну картиночку вивів, де видно всі ці нові пропозиції, починаючи від 41 мільйона і відповідно до 200 мільйонів. І таких пропозицій не одна. Але цікаво, чомусь пропозиція фірми, яка абсолютно не має відповідного досвіду будівництва. Ба більше того, у них єдине, що вони запропонували в якості документів, які підтверджують виконання аналогічних робіт, це договір 100 крам інвест на будівельні роботи по клініці в Запоріжжі, по вулиці Святого Миколая. Але справа в тім, що там був інший забудовник, фактичний партнер номінального власника цієї фірми. І основне, що ми маємо розуміти. Ти знаєш, власники фірм досить цікаві виявилися персонажі. Вони свого часу в Запоріжжі мали дотичність до такої політичної партії, як «Самопоміч» мера міста Львова Андрія Садового. І, відповідно, і Євген Шалений, який очолює цю фірму, і його бізнес-партнер Марк Марченко розвивали в Запоріжжі місцевий осередок партії «Самопоміч». Причому примітно те, що бізнес-партнера Марченка, директора фірми, був брат заступника мера Запоріжжя. А у 2017 році проти Марченка порушували кримінальні провадження за фіктивні акти виконаних робіт по будівництву в Запоріжжі та Мелітополі на суму 87 мільйонів. І знаєш, що примітно? «Самопоміч» назвала тоді це політичною розправою. От це відповідна помста з боку Петра Олексійовича була чесним запорізьким забудовником, яким не давали працювати
фіктивних договорів. Я хочу додати тільки можу декілька тез. Ну, по-перше, Самукович нас відрізнялася завжди тією історією, що вони, скажімо так, зайшовши у владу, взявши відповідні портфелі, тут же владу ту саму кинули на призволяще і вийшли з коаліції. Це для тих, хто, можливо, не пам'ятає. Це була політика Садового, і він, в принципі, нею дуже вміло працював. Я не буду зараз розповідати про співпрацю Садового і Коломойського. Коломойський зараз під вартою. Надіюсь, Садовий теж рано чи пізно сяде. Але питання зараз з приводу дотичних людей до цієї політичної структури, то я вам хочу сказати, нагадати нашим друзям. Якщо ви подивитеся склад сьогоднішнього уряду, ви будете дуже сильно здивовані кількості людей Самопомочі саме у владних кабінетах сьогоднішньої зеленої, молодої зеленої команди. Ну, десь так. Абсолютно. Ну, ти згадав Коломойського, а я би згадав, наприклад, російського партнера Садового. Правильно? З Альфа-банку. Так. Так? Полковника. Так, Альфа-груп, да, є така штука. Той, є, який переляканий в Британії бігав. От, це один але із партнерів. Але дивіться, тому ж ми з тобою не випадково згадали Самопоміч. Бо, власне, ці фірми-забудовники, в тому числі переможуть цього, це навіть і тендером не можна назвати, Бутел Технолоджі і Сенсор, вони, виявляється, мають землю у зеленому передмісті Львова для начебто будівництва реабілітаційного центру для воїнів АТО. Свята ідея. А хотіли шуранути там торговий центр. Так, я це теж знаю. Браво, браво. Так. Тобто замість реабілітаційного центру для воїнів АТО, де ти, пане Кумбати, мав би проходити реабілітацію, наразі там торгівельно-розважальний центр. Прекрасна репутація, власне, у фірми, якій дають можливість створити візитівку України і показати те, що наша незламна країна, незважаючи на тероризм з боку Російської Федерації, спроможна відновити медичні установи і, відповідно, дякує міжнародним партнерам за допомогу цій непростій, але шляхетній справі. І що ми маємо у підсумку? Ми маємо черговий корупційний скандал. Але знаєш, що мене вразило досить цікаво? Ти знаєш, я не вірю ніколи в співпадіння. Ну, я вже настільки, може, прагматичний, може... Дорослий. Та, ми з тобою трохи, знаєш, як каже мій товариш, пожилі. Так, але менше з тим, дивися, подивися на один досить цікавий момент. З'являється повідомлення про ці схеми, відверто корупційні. Завищена відповідна пропозиція, і одночасно з'являється у Bloomberg повідомлення про те, що наші західні партнери дуже стривожені зростанням впливу Андрія Єрмака. Ти як ти вважаєш, це співпадіння? Ні, друже, це не співпадіння, а поверхність. В іміджовому плані, уяви собі, весь світ збирає на цю клініку. А виявляється, що навіть не зважаючи на те, що це розголос, це відповідна вже політика, це не економіка і не медицина. Ти згоден? Так, звичайно. Коли йдеться про міжнародне, те, що уряди балтійських країн давали на відновлення, уряди низки європейських країн та навіть благодійники українські, давайте ж їх нарешті поважати, вся країна скидалася на дітей, на будівництво цієї лікарні. І що ми маємо? В тої наволочі нічого святого немає, і ті кадри з дітками облетіли весь світ, і вони сколихнули, знову ж таки підняли в інформаційному полі ситуацію, скажімо так, у всьому світі, що в Україні йде війна і так далі. Тобто ті дитячі фотографії, ну в них, в тих тварів, розумієш, ну немає нічого святого, від слова зовсім. Вони готові знищити від своєї жадоби навіть той імідж країни, який ще залишився. Бо, знаєш, наші трішки є іміджа держави, а вони оцією жадобністю якраз таки нищать, і потім дивуються, а чому західні партнери обурюються з приводу тих чи інших речей, не хочуть допомагати Україні, розповідаючи нам про корупцію. Я завжди маю можливість спілкуватися з деякими представниками Заходу. Я кажу, ну розумієте, ви допомагаєте не їм, ви допомагаєте Україні вистояти, українському народу, тому що ми будемо битися попри
будь-які їхні зашквари, ми будемо битися. Звичайно, нам треба головне не дати можливості їм потім повтікати від правосуддя. Оце наше головне завдання. Але тим не менше, ми маємо те, що маємо. І оці от показники зашкварних тих тендерів. Ну, хочу сказати, що після цього розголосу, сьогодні десь пролунала інформація від Ляшка, що це скасували вони цю фігню. От, що будуть робити через Прозоро по-новому. Оте дуже цікаво буде подивитися. Звичайно, але основне, ти пам'ятаєш реакцію росіян на сам факт ракетного удару по Охматдиту? Як вони це заперечували? Який був у нас важіль політичного тиску на Російську Федерацію показати злочинні їхні не те, що наміри, а дії? Акт міжнародного тероризму, удар по дитячій лікарні. І тепер навпаки, ти розумієш, вибач, я закінчу думку. І тепер ми даємо фактично карт-бланш росіянам на проведення ІПСО, вони вийдуть, скажуть, а кому ви допомагали? Який Охматдит? Ми ж казали, взагалі нас там не було, це взагалі вони, можливо, самі замутили щось, або там якийсь об'єкт був, або щось, отримали від вас гроші, і ви бачите, що відбувається. Хто після цього притаманний буде відповідно допомагати нам? Ну, я тобі скажу другий момент. В цьому контексті мене дивує інше питання, а це питання зараз я виведу нашим глядачам і тобі його озвучу. Так, зараз гляну. Так, чекай. Ні, зараз. О, ні, це ми вже дивилися. Почекай секунду, хочу, там на ЗК в нас там прославився. Та господи, де ж воно є? Секундочку. Так, секунду. А що ж то таке, що мені не везе з тими картинками? Не поспішай. Так, зараз я подивлюся, де то воно. А, воно трішечки нижче, так? Зараз. Та що ж ти будеш робити? Ні, не то. Коротше кажучи, було замовлене, зараз я знайду ту картинку і глядачам її виведу все-таки на екран, тому що вона дуже така знакова. Ця картинка про що? Те, що НАЗК замовило опитування. Опитування щодо корупції. Тобто, ти знаєш, я не знаю, от НАЗК... Вони мають займатися, як сказав, пошуком корупціонерів, а не робити опитування, витрачати державні кошти з приводу того, як українці відносяться, чи там досліджувати якісь ті корупційні речі. От я зараз просто знайду ту картинку. Може ти, якщо вона тобі швидше попаде є, на очі, є. То... Дивися. А, от, є. Зараз я її витягую, вона з таким червоненьким. Ано, о, вона. Проведення стандартного опитування щодо корупції в Україні, оголошено про проведення, інформація про замовників НАЗК, 1 740 700 гривень, 0 копійок. Ну, чесно кажучи, я тобі скажу відверто, в нас на сьогоднішній день найкращим інформатором щодо рівня корупції і росту цього рівня в тому контексті є рівень падіння довіри до президента Зеленського, якого, в принципі, вже наші громадяни не відрізняють від корупційних зашкварів і не відділяють причетність офісу Єрмака саме до цих корупційних зашкварів. Бо раніше у них громовідводом були депутати, були громовідводом уряд, а тепер вже всі прекрасно розуміють. І саме в цьому контексті, ну, ми бачимо цю історію. Дуже, якщо маєш додати, добавши, і перейдемо до слідуючої теми в наші дві теми. Якщо ми вже з тобою шокуємо нашу поглядацьку аудиторію, то давай продовжувати це. Єдина, звертаюся, у кого слабке серце, водичка і якісь заспокійливі. Ти думаєш, тільки 2 мільйони на опитування щодо корупції? Та, перепрошую. Ти погано тоді думаєш про нашу владу. Послуги із розповсюдження соціально важливої інформації з актуальних питань життя регіону, роз'яснення державної та регіональної політики України, протидії російської пропаганди та дезінформації щодо офіційних сторінок Харківської обласної адміністрації. Знаєш, скільки... За 400 тисяч вони ведуть сторінку в Фейсбуці. Слухай, я, чесно кажучи, я коли побачив цю от інформацію, я від неї, ну, так би мовити, трошки прифігів. Хоча останнім часом мій офігіватор вже зламався, але
Ну це трендець. Я пригадую, як скільки коштів виділяється на різну штубу YouTube канали від держави для пропаганди державної політики. От, і ми дивимося там ці ж самі канали Freedom і так далі. Ми знаємо, що там переглядів менше ніж нас з тобою за один стрім набирається, наскільки я пам'ятаю. От, але 400 тисяч вести сторінку в Фейсбуці. Бляха-муха, це вони, напевно, там ботоферми купують ще, щоб ботоферми вподобайки їм ставили. А ну, давай, ну ти поки розказуй, а я зайду на їхню сторінку, гляну, скільки в них було сьогодні постів і скільки вони набрали файників. Давай. А наші глядачі тим часом будуть тицяти файники цьому відео. Давай, я зайду. Так, головне, поширюйте. Шановна аудиторія, поширюйте, це мають знати максимум українців, куди йдуть гроші, щоб ви розуміли наступні мої тези. А наступне, шановні посестри, брати, податок на солодку воду, виявляється, для захисту здоров'я громадян. Ти розумієш, як уряд про нас піклується? За здоров'я піклується. А знаєш, наскільки податок? Комітет Верховної Ради підтримав законопроект. Згідно цього законопроекту і згідно розрахунків Мінекономіка, ціна на напої зросте приблизно 2,5 рази. Державі грошей не вистачає. На соціальні обладнання. Зайшов на сторінку Харківська обласна рада. Ну, в принципі, хрен редьки не слаще. Останній допис вчора, один день назад, перечасно пішов з життя, почесний громадянин, свічечка, значить, 26 вподобайок, ну, цих, ну, смайликів, 4 коментарі, одне поширення. Так, ще вчора для працівників комунальних підприємств проведено семінар щодо застосування, ну, такий совок совков, антикорупційного законодавства, 12 вподобайок. Я зараз на офіційній сторінці, ну, не знаю, Харківська обласна рада, ну, вроді би, я ж не дурний, зайшов в Фейсбук. В них 5 тисяч читачів. Ну, от я не знаю, може, хай глядачі підкажуть, я правильно зайшов? Ну, вроді правильно, 5 тисяч читачів, 54 відстежується. Так, 5 годин, Бузок, інформаційно-виставковий центр, 16 вподобайок, 6 годин тому стартує конкурс фінансування для громадських організацій від Українського ветеранського фонду. 4 вподобайки. Бля, я перепрошую, це за 400 штук? 400. Вони так ведуть сторінку? 400. Вони так ведуть сторінку? Народ, є пропозиція. У мене 2 сторінки на Фейсбуці. На одній 40 тисяч і на другій десь тільки само. Ми, звичайно, не будемо змагатися вподобайками і фальниками, але я їх веду безкоштовно. Сам собі. Сам собі за це гроші не платять. Ну, чесно кажучи, ну це трешняк.